Мої вітання усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. І спочатку коротко про головне. В офтальмологічному відділенні обласної університетської лікарні працівники СБУ та прокуратури проводили спецоперацію. У Тернополі презентували артбук, де зібрані історії переселенців, які живуть у 10 містах України. І у випуску сьогодні ми розповімо про те, що 14-15 липня відбудеться загальноукраїнська проща до Марійського духовного центру «Зарваниця». А тепер про це та інше детальніше. В офтальмологічному відділенні Тернопільської обласної університетської лікарні працівники СБУ та місцевої прокуратури проводили спецоперацію, повідомив телефоном головний лікар медзакладу Василь Бліхар. Читаємо в інтернеті, що у вашій лікарні сьогодні проводили СБУ та спільно з прокуратурою обшуки. Чи це правда? Я не можу коментувати, тут не до мене звертається. Допоки тривали слідчі дії, персонал відділення у приміщення закладу нас не пускав. Це правда на провідування. На кого? Тітуся. Дозвольте нам зайти? Ні. Чому? Відкрийте, будь ласка. У місцевій прокуратурі спецоперацію наразі не коментують. На даний час слідчі дії тривають, тому будь-які коментарі стосовно даної події буде надано згодом. Про результати спецоперації в офтальмологічному відділенні університетської лікарні ми постараємося з'ясувати. Тернополянин, якого покусав кіт, у якого був сказ, проходить курс щеплення. Чоловікові 48 років. Зараз його життю нічого не загрожує. Як повідомила завідувач Тернопільського міського відділу обласного лабораторного центру МОЗ України Богдана Козар, на вулиці Миколинецькій Бічній тернополянин орендував гараж. Там утримував кота. На кілька днів тварина зникла, а коли повернулася, поводилася агресивно. Коли чоловік намагався зловити кота, той кинувся на нього і покусав. Сталося це 25 червня. У той же день тернополянин звернувся до працівників Тернопільського міського відділу обласного лабораторного центру і 26 червня дружина травмованого принесла мертвого кота до державної лікарні ветеринарної медицини, щоб перевірити, чи був у тварини сказ. Того ж дня за результатами експертизи лікарі діагноз підтвердили. Особа, яка потерпіла від покусу відомої тварини лика, має сказ, підлягає на проведення щеплень. На даний час вакцина проти антирабічної гамоглобулін є, людина госпіталізована і приймає щеплення. Щеплення приймається на нульовий день, на третій, на сьомий, 14-й, 30-й день, як потрібна ревакцинація, це на 90-й день. Вакцина купується за кошти з місцевого бюджету. В 2016 році ми ще отримували з держбюджету, це було безкоштовно, ну, а тепер відповідно ми звертаємося до міської ради, вони виділяють кошти і лікувальні заклади закуповують вакцину. Зазначу, як повідомив нам начальник міської державної лікарні ветеринарної медицини Тернополя Андрій Полоса, надзвичайна протиепізоотична комісія при Держпродспоживслужбі після покусу тернополянина, котом у якого був сказ, на 2 місяці ввела карантинні обмеження на вулицях Миколинецькій та на Миколинецькій Бічній. Там безкоштовно проводять щеплення тварин і собак від сказу. Затверджено комплексний план по ліквідації даного захворювання. Це перше питання, це є обов'язкова і безкоштовна вакцинація собак-котів в даній неблагополучному пункті і в загрозливій зоні, а так само і одночасно йде міська державна лікарня, вакцинує і всіх інших тварин, які в межах території міста Тернополя. Проводиться роз'яснювальна робота серед населення по питанню небезпечного захворювання сказ. Ну і так само залучена бригада по відлову цих бродячих тварин товариство «Зооцент», які мають зафіксувати тварину і щоб ми могли провести вакцинацію. Миколинецька – це є промислова зона, там було не поодиноко, що і забігав лис, що і таке може бути. На даний час на міській державній лікарні ветеринарної медицини є достатньо вакцини в межах 800 доз, які отримують з Києва.
вона є безкоштовна. І люди можуть, жителі міста Тернополя, можуть до нас звертатися по питанню вакцинації і собак, котиків. Ми сформували 3 бригади, які виїхали на неблагополучну зону і на загрозливу, які йдемо подвірно і вакцинуємо від сказу. Йдемо далі. У Тернопільській обласній бібліотеці для дітей фінішував соціальний проект для переселенців, які проживають у Тернополі «Файне єднає». Він діяв із жовтня 2017 року до липня 2018. Протягом цього часу організатори залучили до пізнавально-освітніх, культурних, туристичних заходів майже 1239 мігрантів. Завершили проект створенням артбуку «Валіза» – рукотворного альбому особистих історій переселенців, які живуть у 10 містах України. Проект з інтеграції переселенців грандовий. Конкурс виграла обласна бібліотека для дітей. Впроваджувався за сприяння міжнародної організації з міграції. Від Євросоюзу виділили 320 тисяч гривень. У Тернополі проект реалізовували 10 місяців. В рамках проекту було проведено понад 130 заходів. Ну, найцікавішими, наймасштабнішими це, напевно, були такі те, що було корисно в першу чергу для переселенців, це заходи, які сприяли правовій обізнаності переселенців, тобто оформлення документів. Крім того, багато переселенців відвідували заходи такого дозвіллєвого характеру. В нас був цикл мандрівок туристичними стежками Тернопілля. Тобто ми ознайомлювали людей з нашими красивими родзинками, родзинками нашого краю. Багато було народознавчих заходів проведено, де ми ознайомлювали людей з тими традиціями, які є в нашому краї, тому що багато з них цього не знали. Зараз вони розуміють, чому саме так ми святкуємо ті чи інші свята. І також дуже багато заходів відбувалося в рамках бібліоняні. Це така соціальна послуга, де батьки могли залишити своїх дітей на 2 години і в цей час вирішити свої якісь проблемні питання. Катерина Любар з Луганщини. Отримавши в зоні АТО вогнепальне поранення, втратила руку. Жінка сама виховує 3 дітей. Каже, що психологічну і соціальну підтримку відчула на проєкті «Файне єднає». Цих «Файне єднання» робили вони турпоход. Саме більше мені він сподобався. Ми приходили ще тут, робила ця бібліотека на Миколая. Робили конкурси тут для дітей, робили подарунки, дуже гарні подарунки, я їм вдячна. Дуже гарно зустріти таких людей, які підтримують тебе. А воно, ну, я так начулася, там казали, що тут люди такі, що вони не люблять нашу сторону, а я приїхала, тут люди привітні і піде. І морально, і фізично, і матеріально. Це артбук «Валіза», зроблений спеціально для проєкту «Файне єднає», для проєкту соціальної інтеграції переселенців. В цьому артбуці 10 доль особистих біографій і їх творчого втілення. Підготували його бібліотекарі 12 тернопільських бібліотек. За кілька хвилин відкриваємо. Декупаж на валізі виконала тернопільська майстриня Галина Шляхта. Поетичне оформлення бібліотекарки Люби Малецької. Працювала, старалася. Автор повинен читати не тільки книжку, як пересічний читач, а бачити те, що закладено, закодовано між рядками. І хотілося передати не тільки словами, а ще й емоційно. І як виявилося, вдалося. Артбук подорожуватиме у ті міста, в які переселилися його герої. З 10 міст «Валіза» побувала у Києві та Житомирі. Перед тим, як створювати цей артбук, ми оголосили конкурс «Есе успішних історій інтеграції переселенців в місцеву громаду». Ми хотіли залучити 10 міст України, тобто взяти по одній історії з кожного міста учасника. І ми вибрали 10 найяскравіших. Ми дуже ними пишаємось, не тільки історіями. Я особисто знаю кожну людину, яка ховається за цією історією. Діана Гула з Вугледара Донецької області. Її історія серед 10 в артбуці. Дівчина оселилася в Тернополі, тому в альбомі представляє «Файне місто».
У мене зараз є можливість людям розповісти свою історію, сказати, що творчість спасає від всяких депресій, від всього. Творчість, вона йде з серця. І це ніколи не потрібно забувати, а реалізовувати себе якомога швидше. На цій сторінці ми бачимо чудову просто картину от Інни, майстрині, яка побачила мою історію і передала свої відчуття. І мені дуже приємно цей котик помаранчевий, мені дуже подобається її малюнок. Я бачу тут така традиційна доріжка, вишиванка, калина, також це символ жіночності, я так розумію, квіти, тобто сонечко яскраве. Мені дуже подобається така позитивна, ярка картина. А тут моя біографія, тут з якого я міста, тут де я зараз живу. І тут моя історія і чудовий душевний вірш Любові Малецької. Грандовий проект «Файне єднає» завершився, але спільна робота бібліотекарів, членів кол-центру переселенців з інтеграції громади триває. Яна Шкуратова каже, що створюють ініціативну робочу групу для вирішення житлового питання переселенців. Світлана Шумна, Юрій Багий, новини. Двадцять військовослужбовців Тернопільської військової частини А-32-15 взяли участь у всеукраїнському конкурсі «Мото нескорених», який проводиться на підтримку військовослужбовців і ветеранів Збройних сил України, які зазнали поранень під час бойових дій, під час захисту територіальної цілісності України. Конкурс зараз проводиться в усіх військових частинах, з'єднаннях, формуваннях Збройних сил України. Конкурс «Мото нескорених». «Мото» – це в переводі означає як гасло. Значить, мета конкурсу наступна. Значить, кожна військова частина знімає відеоролик із певними, ну, специфікою своєї військової частини. І відповідно цей ролик присвячений всім пораненим, отримавшим травми під час проведення антитерористичної операції. Відповідно, всі відзняті ролики, які будуть в військових частинах, будуть відправлені на конкурс. І відповідно, який ролик займе, кажуть, краще місце, відповідно, та військова частина отримує певний приз. Сьогодні із запізненням на 4-5 годин прибували потяги на Тернопільський залізничний вокзал. 6 поїздів, які приїхали пізніше, курсували з Одеси, повідомила працівниця довідкового бюро вокзалу Катерина Ткачук. Причиною кількагодинної затримки стала аварія, яка трапилася вчора біля села Путилівка на Одещині. 12 вагонів потягу лягли на бік та ще у 12 відірвало ходову частину, підтвердила прес-секретар Одеської залізниці Ганна Канцер. Подія сталася о 14:18 на перегоні Іванівка-Веселий Кут. Травмованих немає. І підрахували вартість збитків, яких завдала злива в селі Угринь Чортківського району. Загалом постраждало 8 домогосподарств, повідомила голова Заводської територіальної громади Людмила Павлінська. Стихія пошкодила дах житлового будинку та два мости. Також через зливу затопило підвали 6 домівок. Дощова вода принесла у село сміття, сильний вітер повалив дерева. Кошти для компенсації збитків виділять із місцевого бюджету, каже голова Заводської ОТГ Людмила Павлінська. Збитки підраховано орієнтовно від 300 до 1000 гривень на одне домогосподарство, в залежності від пошкоджень. Так, якщо це шифер, це підраховано суму, яку затрачено на заміну шиферу. Якщо це город, то орієнтовно там гривень 500-600. Якщо це там затопило пшеницю, так само. Людям одним змило пісок щебінь, вартість щебінь піску прораховуємо. От приблизно десь в таких межах. І зазначу, що злива в селі Угрин пройшла 29-30 червня. З 14-15 липня відбудеться загальноукраїнська проща до Марійського духовного центру «Зарваниця». Член організаційного комітету Орест Павлінський повідомив, що прибудуть паломники із Польщі, Італії, США, Канади та з усіх областей України. У прощі візьмуть участь глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав, а також голова єпископської конференції Італії кардинал Гвальтьєро Басетті та апостольський нунцій в Україні Клаудіо Гурдіо.
Буджероті. Відбудеться похід зі свічками від парафіяльної церкви до чудотворного місця, де пройде молебень. Цьогорічна проща є унікальною в тому, що вона приурочена річниці 1030-й хрещення Русі України. У нас в цьому році є запрошено дуже багато гостей з Риму, духовенства, які приїдуть, підтвердили свою присутність. Відповідно, буде духовенство представлено і наш єпископат нашої церкви. Перша частина – це є піша хода, яка виходить до Зарваниці з Тернополя у п'ятницю. 13-го числа ми виходимо від Катедрального собору. Проща триває 2 дні. Фактично ділимо для того, щоб було людям зручно йти. Піша хода – це жертва, яку люди приносять в наміренні за мир в Україні, за спокій в родинах і за свої особисті намірення. Відповідно, піша хода буде важливою для нас в тому, що ми цьому році в кожній групі буде духовна особа, священник, який буде супроводжувати тих прочан, які будуть йти в групі. Важливою програмою для нас, як для молоді, для представників молодіжної комісії, є 3 етапи програми зустрічі. Перше – це є зустріч нашого глави і церкви, патріарха Шевчука Святослава, з молоддю о 16-й годині у суботу. В цьому році також ми розпочинаємо так звані зарваницькі зустрічі. Це молодіжна комісія нашої архієпархії у співпраці з Зарваницькою ініціативою, громадською організацією, проводить відкритий університет, де будемо брати до уваги проблематики сучасної молоді. Відповідно, в цьому році ми починаємо з проблеми міграції молоді. І завершальним є велика мистецька програма, яка буде вночі, в першій день в суботу розпочинатися. Це концерт буде в цьому році за участі всіх представників семінарій нашої церкви. Прочани збиратимуться 13 липня біля Катедрального собору, вирушатимуть о 8:30. Організатори рекомендують взяти із собою особистий посуд, намет-спальник, зручне взуття, головний убір та вервичку. Хода зупинятиметься на перепочинок у Мишковичах і Микулинцях 1-го дня і 2-го у Тютькові та Золотниках. Прочанам, вантаж яких перевозитимуть окремо, видадуть ідентифікаційні браслети. І сьогодні у долині Змій, неподалік села Саранчуки Бережанського району, 3-й день духовного та фізичного вишколу для молоді під назвою «Лисоня». У ньому беруть участь 56 осіб. Є учасники із Тернопільської, Львівської, Київської, Херсонської, Хмельницької, Івано-Франківської областей. Організував табір Тернопільський осередок молодіжного націоналістичного конгресу. У програмі інтелектуальні ігри, регбі, вечірні ватри. Триватиме табір до 7 липня. Повідомив комендант табору Василь Панькевич. І на цьому у мене все. У сусідній студії «Теми дня» уже є наша ведуча Лариса Михальська. Доброго вечора. Про що сьогодні розмовляєте? Вітаю, Ірино. В темі дня сьогодні будемо говорити про те, як уберегти своїх домашніх улюбленців від такої небезпечної хвороби, як сказ, і як убезпечити від неї людей. Детальніше про це вже після прогнозу погоди. Ну що ж, вам гарного ефіру, а я дякую усім, хто був з нами, і нагадаю, що наступний випуск новин о 20:40. Не пропустіть.